Отримаємо японців. Ось такі два трактавця. Кубота один і другий. Перша модель Кубота B6001. Трактор повний привід, 14 кінських сил, мотор трьохциліндровий. Ціна 3300 трактора та 600 доларів фреза. Друга модель B115. Трактор теж трьохциліндровий, теж повний привід, 15 кінських сил. Трактор 88-го року. Ціна трактора 4600, фреза йде в комплекті. Наша адреса: місто 6, вулиця Родини Кривоносів, 32, або дзвоніть 097 336 91 91. Доставка тракторів безкоштовна.